Темно, як у шахтаря під каскою. Так місцеві жителі говорять про освітлення на вулиці Латорицькій у нічний час. Ліхтарі тут не працюють, тож люди щодня наражаються на небезпеку. Вуличного освітлення тут немає, ліхтарі перегоріли, тож місцеві жителі щодня наражаються на небезпеку впасти у багнюку або ще гірше – у відкритий каналізаційний люк. На вулиці, окрім відкритого люка, суцільні ями замість асфальту та багнюка. Тож додому із чистим взуттям тут місцевим жителям зазвичай дійти не вдається. Вночі освітлення немає. От стоять стовпи без ліхтарів. Позаду мене ліхтар, лампа перегоріла. Тобто освітлення тут немає. Дорога нерівна, калюжа. Ліхтарі у мікрорайоні за мостом встановлені не на кожному стовпі, та й ті зараз перегоріли. А коли лампи замінять, тоді часто у місті не дотримуються графіку подачі вуличного світла, скаржаться місцеві. Буває так, що світло виключають у нас пів п'ятої отут. А бувають випадки, що 7-8 годину ранку світиться. Із цим питанням ми звернулися до Чопської міської ради. Мер Валерій Самардак про проблему знає. Обіцяє, з дня на день її вирішать. Для цього вже навіть закупили нові ліхтарі та комплектуючі для їх встановлення. Не знаю, совпало чи ні, але ми на той неділі закупили лампочки 60 штук світодіодні. І на той неділі вже поміняли більше 30 лампочок по місту. Із них 10 штук призначалось на так називаємо вулиці за мостом. Це Латорицька, Новозагородня, Загородня. Вот. Митна. Так що там повинно бути. Перш ніж відправитися на прогулянку вечірнім ЧОПом, варто добре подумати, адже зараз тут добре себе почувають хіба що грабіжники. А місцеві тим часом радіють хоча б тому, що світловий день стає довшим, тож на вулицях ЧОПу у будь-якому випадку стане світліше.